Вже шостий рік військовослужбовці цивільно-військового співробітництва України піклуються про дітей, батьки яких загинули під час російсько-української війни. Новак Василь Васильович загинув 16 липня 2014 року у прикордонному селі Маринівка Донецької області, потрапивши у засідку. Указом президента України номер 270 від 15 травня 2015 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Василь проходив службу у 28-й окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу на посаді заступника командира роти з озброєння. В чоловіка залишилась дружина і донечка, яку він так і не побачив. Василина народилась невдовзі після смерті батька. Ганна, дружина Василя Новака, розповіла про те, як вони познайомились і що донька знає про тата. Чоловік загинув у 2014 році влітку. Це перший випадок з нашої частини. Дочка Новак Василіна Васильівна, так сталося, що вона його ніколи не бачила. Він загинув, коли її ще не було. Поки не працюю, тому що працювала в банку робочий день до 9 вечора, тому трошки в нас не виходить з садочком. Вона знає, що її батько на зірості, що він її бачить. Неважливо, що в тому подарунку, неважливо, що там, неважливо там матеріальне складаючи цього подарунку. Головне, щоб пам'ятали, що він був такий. А який? А хто ти такий? Як його назвеш? Подарунки були зібрані діаспорою українців в Польщі. В цьому році було 3000 подарунків по всім оперативним командуванням передано. До нас, в наше командування надійшло 32 подарунки, які ми роздали по нашим підпорядкованим військоматам, які були вручені вже діткам. Ми повинні їх пам'ятати завжди, завдяки їм продовжуємо своє життя. Сім'ї загиблих відчувають підтримку та розуміють, що їх рідні, які загинули під час бойових дій на Сході, залишаються героями не тільки для їхніх родин, а й для всієї країни.